le pressioni. Si dice, mentre ogni competenza, mentre i prati pressioni sbagli, sono usati, sono volete o ne, il zagolisci il peccato. E che uguali non mi ha avuto, ho già 3 mesi. Non ti sei documenti, potom, sta che gli sciò, tu vorrei fumare che strascio, починати роботи, каже, оформити документи о далі роботі на нашій території у підпитті капітанське родовище, якому ви тут. Значить, для цього я предоставлю вам консультанта з головних питань майстерства цієї фірми Фалькович Олексія Львовича, кандидат геологічних наук. Він вам все розкаже. Це ми зібрали для того, щоб говорити ці питання. Ви слухаєте. Тільки ведіть себе чемно, людина вам розкаже, які будуть питання, є кілька представників, далі будуть вам відповідати. Ще друге питання. Так. Про об'єднані громади. Я консультант з геологічних питань даної компанії. Сьогодні до вас, як ми обіцяли, приїхали ще консультант з юридичних питань даної компанії Павло Денис і представник керівництва компанії Євген Гарович. Крім цього, ще у нас є консультант з гірничих проєктів, який в свій час очолював гірничо-збагачувальні комбінати Южного ГОП, і який сьогодні відповідає за гірничі проєкти в нашій компанії. Це Тана Віктор Петрович. Я вам розкажу про наш об'єкт, де він, як ми плануємо проводити видобуток, як плануємо робити збагачення хромових руд, які запаси і ресурси на цьому родовищі. Тому прошу, мені треба 7 хвилин для того, щоб розказати про це об'єкт. Прошу слухати. Ще раз. Фірма називається TOW Mine Extraction. На ці питання вам відповість після моєї доповіді консультант з юридичних питань Фролов Денис. Добре. Капітанське родовище знаходиться в межах території Капітанки Голованівського району, і ми плануємо видобування води підземним способом, тобто шахтним способом плануємо видобувати хромові руди. Ми плануємо отримувати кінцевий концентрат, це хромітовий концентрат, хром 2О3, 44,5% вмісту хром 2О3. Наступний слайд. На цьому слайді ви бачите ліцензійний контур ділянки капітанського родовища хромітів. Він ділиться на центральну і південну ділянку. Далі, будь ласка. Що таке хромітові руди? Ви бачите, на цій карті є Побузький район, де розташовані хромітові руди, вони в серпентинитах та кальцифірах. Ви бачите родовища, які були вже відпрацьовані Побузьким феронікелевим комбінатом. Це ось родовище, шкільний учасник і бурдичний учасник. Назад верніть, будь ласка. Ви бачите, що є ще декілька ділянок, на яких розташовані хромітові руди. Будь ласка, далі. Дякую. Ви бачите, це ресурсна база, на яку розраховує наша компанія при експлуатації даного родовища. Разом це руди складає приблизно 3,7 мільйона тонн, і в цій руді буде знаходитися 620, ну, біля 630 тисяч тонн собственно хрому. Далі, будь ласка.
На сьогоднішній день капітанська ділянка виглядає отак. Це підраховані запаси і ресурси даного родовища. Взагалі, чому ми прийняли рішення підземного відпрацювання? Ну, по-перше, зверху над частиною центральної ділянки знаходиться населений пункт і буде розрахована спеціальна потолочина, щоб на поверхні взагалі не було ніяких явищ, які можуть бути при відпрацюванні цього родовища. Тому запобігаю запитанням, ніякого переселення, ніякого оселення ми не плануємо і його не буде. Тому що підземні способи працювання в кристалічних породах цих груд не передбачає цього. На поверхні нічого не зміниться. Ну, по-друге, такий спосіб відпрацювання, він забезпечує стійкість геологічного середовища і абсолютно не взаємодіє з водоносними горизонтами, які використовує населення. В кристалічних породах населення в основному використовує горизонти, які знаходяться в рихлих породах. Це піщані горизонти, це колодязі ваші і ці поверхневі свердловини. Коли ми будемо шахтним способом проходити ці горизонти, вони будуть ізольовані бетонною перемичкою. Ну, це називається бетонні тюбінги, які повністю у нас шахтний стовп перекривають. Тому при видобуванні шахтним способом повністю виключається взаємодія з цими водоносними горизонтами, які використовує населення. По-друге, шахтний спосіб відпрацювання, він запобігає вилученню із господарського використання великих земельних ресурсів. Для того, щоб нам зробити шахтну площадку і щоб зробити комплекс по збагаченню цих хромових руд, необхідно всього 10 гектарів. Теж я запобігаю ваші запитання, які можуть бути. Ми розглядаємо декілька варіантів розташування цієї промислової площадки, і я це покажу на останньому слайді в цій презентації. От, і даний спосіб відпрацювання дозволяє вилучити максимальну кількість запасів. Ми забираємо всю промітову руду, а вироблений простір закладаємо хвостами збагачення. Тобто у нас не буде пустот під землею, ми їх всі закладаємо, спеціально розробляємо, на поверхні буде закладочний комплекс, який буде хвости збагачення, ми будемо додавати пісок і будемо додавати вяжучий матеріал. Це буде зала ТЕЦ, яку будемо привозити, і буде, ну, ми називаємо ще жидке стекло або силікатний клей, і це все буде закладатися в вироблений простір, і воно буде монолітно стояти надовго. Будь ласка, далі. Слідуюче питання. Ми будемо доставати руду. На поверхні буде знаходитися невелика збагачувальна фабрика, яка передбачає гравітаційно-магнітне збагачення. Що таке гравітаційно-магнітне збагачення? Гравітація – це чиста вода і потрібна руда. Це вітрові сепаратори, які будуть стояти. Ми подаємо туди потрібну руду, важка фракція буде відділятися, якраз в важкій фракції буде знаходитися хромітові мінерали, в основному це хромпігнатит і хромштинеліт. Крім цього, ми ці мінерали доочищаємо для отримання нашого кондиційного концентрата 44% магнітними способами. Це ставиться магніт, який відбирає магнітні мінерали, в яких якраз знаходиться хромітові руди. Будь ласка, далі. Планується продуктивність нашого шахтного збагачувального комплексу 350 тисяч тонн на рік. Це невелика потужність. Ми знаємо, що гірничі збагачувальні комбінати є потужністю 2 мільйони, 4 мільйони. Ми плануємо всього 350 тисяч тонн. В принципі, концентрату ми плануємо виробляти порядка 200 тисяч тонн на рік, всього 200 тисяч. В принципі, це дозволить його, у нас є, що таке взагалі хромітові руди? Ну, мабуть, у кожного є в господарстві нержавіюча посуда. Оце і є хром. Тому, в принципі,
така продуктивність дозволить повністю реалізувати нашу продукцію, яку ми будемо виробляти. Будь ласка, далі. Що дасть даний проєкт для громади і для держави? Ну, по-перше, планується біля 600 мільйонів гривень капітальних інвестицій. Це створення основних засобів, це буде побудована шахтний комплекс, це буде побудована невелика збагачувальна фабрика. Це планується, що на цих промислових підприємствах будуть працювати біля 350-500 чоловік разом з тою інфраструктурою, яка буде біля цього комбінату. Це і медпункти, це і продовольчі магазини, це і столова і так далі. Крім цього, ми плануємо приймати участь у розвитку інфраструктури даного регіону. Я хочу вас запевнити, що ми приходимо не на один, не на два і не на п'ять років. Якщо ми сюди приходимо, ми приходимо з вами жити і працювати. Тому ми будемо зацікавлені, щоб цей регіон розвивався, щоб у ньому була нормальна інфраструктура, щоб була медична обслуговування, щоб було образування, освіта нормальна і так далі. Крім цього, хочу запевнити, що пріоритет в створенні робочих місць і набирання людей на роботу буде якраз направлений на те, що пріоритетним буде місцеве населення. Ми будемо навчати людей на спеціальні спеціальності. Якщо будуть бажання, будемо направляти на навчання, а робочі спеціальності пріоритетом будемо набирати на місцях. Далі, будь ласка. Що по податкам? Всього планується на рік біля 83 мільйонів податків. Як розподіляються ці податки? Місцеві платежі і збори, які будуть залишатися тут, в громаді, це біля 22 мільйонів на рік. Ну і загальний бюджет – це 60 мільйонів, це по тому законодавству, яке є на сьогодні. Якщо буде змінюватися законодавство, взагалі буде змінюватися розподіл податків до збору. Будь ласка, далі. Ще нам задавали питання, що видобування хромітових руд визиває ракові захворювання. Ми спеціально звернулись в відділ охорони здоров'я Кіровоградської області і нам надали таку статистику по роках. Як бачите, Голованівський район знаходиться... Все, тут є числа на 100 тисяч населення, які захворювання у вас є. Побузький феронікелевий комбінат видобуває нікелеві і хромові руди дуже багато років вже. І ну, ніякого, в принципі, влияння на те, що є збільшена захворюваність. Ми бачимо, якщо в Олександрії є біля, рядом з Олександрією є жовті води, які переробляють уранову руду, ви бачите це на цих графіках. Тому видобування хромових, хромітових руд ну, ніяк не впливає на збільшення захворювання на вашій території. Ну, ми плануємо залучати сучасні технології і плануємо, щоб у нас екологічні питання були розглянуті на найвищому ступені. Ми самі будемо зацікавлені, щоб не було якихось викидів і інше питання. Ще хочу сказати, що по воді я казав вже, по поводу, що труб пропаде вода в колодязях, у свердловинах. Надати 120% гарантії зараз, поки ми ще нічого не можемо, ми не будемо. Але якщо щось трапиться, то ми згодні в угоді, яку ми будемо підписувати з громадою, забезпечити, якщо щось трапиться, то дана компанія зробить все, пробурить свердловини, проведе водогін, до школи, до дитсадів і так далі. Ми це зробимо, якщо буде така нагальна потреба. Ну, у мене ще слідуючий слайд, будь ласка. Це те, що я вам казав. Ми на сьогоднішній день розглядаємо два варіанти розміщення промислового майданчика. Перший варіант –
це бувший кар'єр Бурти. От. І другий варіант – це промисловий майданчик Побурського феронікельного комбінату. У нас є попереднє погодження з керівництвом Побурського феронікельного комбінату, що вони не заперечують на передачу нам цих земельних ділянок, але вибиратися будуть проєктні організації, які будуть проєктувати шахтний комплекс і переробний комплекс. Я закінчив. Якщо у вас є якісь геологічні питання, будь ласка, задавайте, я з радістю на нього відповім.